Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Прикордонники збили ворожий дрон на Одещині. Він летів з Криму. По безпілотнику відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Дрон вибухнув у повітрі та впав у море, так і не досягнувши своєї цілі. А на Миколаївщині у ніч з 17 на 18 жовтня збили 13 дронів камікадзе. Також в оперативному командуванні «Південь» повідомили про збиття російського вертольоту К-52 в Береславському районі на Херсонщині. «74 факти порушення норм та звичаїв ведення війни з боку РФ зафіксували правоохоронці на території Одеської області. Мова йде про заборонені снаряди та влучання в цивільну інфраструктуру, зокрема 47 обстрілів ракетною зброєю повітряного, морського та наземного базування. Російські військові випустили по Одещині 97 ракет, і це без урахування тих, що збили сили ППО. Двічі область обстріляли з авіації, 7 разів корабельною артилерією, 5 безпілотників також дістали з цілі. Через ці обстріли загинули 32 людини, з них двоє – діти. Ще 90 осіб отримали поранення, 13 з яких – неповнолітні. Зазнало пошкодження та руйнування власне майно близько 1000 мешканців Одеського регіону. Зокрема, суттєво пошкоджено 239 приватних житлових будинків та квартир, та 30 повністю знищено. Знищено 9-поверховий житловий будинок на 106 квартир. Ще понад 320 житлових квартир та приватних будинків пошкоджено вибуховою хвилею. Зруйновано та пошкоджено будівлі 32 баз відпочинку в прибережній зоні, що належить приватним підприємствам. А ще торговельний центр, 80 торговельних павільйонів, 19 складів приватних підприємців і 3 цивільних судна. Нині ще тривають експертизи, які мають довести влучання в цивільні об'єкти не випадковість, а навмисні дії російського керівництва. Ще 179 безпілотників від ініціативи «Армія дронів» відправили на передову. Пташки вирушили на Херсонський, Донецький, Харківський, Луганський та Запорізький напрямки та в прикордонній області на півночі країни. Безпілотники «Мавік-3» допоможуть захисникам швидко знаходити ворожу техніку, фіксувати переміщення окупантів та коригувати артилерію по позиціях ворога. Ці дрони знімають відео у форматі 4К, що дає можливість дізнатися, де перебувають окупанти, не натрапити під їхній приціл та зберегти життя. Ще потужніші дрони іншого типу поїхали у гарячі точки. Ці дрони знаходять найбільш замасковані позиції росіян. Обшукали кабінет і вручили підозру меру Білгород-Дністровського Віталію Граждану. Нагадаю, 7 липня в місцевій райраді сталася бійка між Гражданом та Григорієм Мельниченком. Останній голова районної ради і заявив на опонента про побиття, за що той і отримав підозру і повістку в суд. Щоправда, про свої права Віталій Граждан чув з-під столу і в кайданках, бо нібито чинив опір силовикам. Просто щоб було понятно, що зараз я мене зараз збили. Два працівника, три працівника СБУ, які мене уложили на землю, ударили по лицу. Вместе з тим, я забираю, це таємниця. В СБУ такі звинувачення заперечують, мовляв, і ордер силовиків був, і діяли вони згідно закону, а обшуки в кабінеті міського голови проводили в рамках розслідування зловживання службовим становищем. Обшук, який проводився, він був пов'язаний не з антидержавною діяльністю, він був пов'язаний з перевіркою законності використання бюджетних коштів. Рада ухвалила заяву, якою засудила сприяння Іраном збройній агресії проти України та закликала припинити постачання Росії будь-яких озброєнь. Відповідне рішення підтримали 303 депутати. Також у заяві вказано, що постачання Іраном озброєння до РФ підриває двосторонні відносини між Києвом та Тегераном. Крім того, своїм рішенням Рада закликає відреагувати і світову спільноту. Нагадаю, напередодні Міністерство закордонних справ звернулося до президента Зеленського із пропозицію розірвати дипломатичні відносини між Україною та Іраном. У
Уряд запускає програму відновлення в межах роботи фонду енергоефективності. Тепер кошти фонду можуть направляти на фінансування будівельних робіт із часткового відновлення житлових будівель, пошкоджених внаслідок російської агресії. Крім того, з резервного фонду державного бюджету виділили додаткові 300 мільйонів гривень для Харківської області та понад 35 мільйонів для Києва на першочергові роботи з відновлення пошкодженої інфраструктури. Уряд розширив держпрограму 5-7-9 на підприємства, зруйновані під час війни. Представники бізнесу зможуть отримати кредит на відновлення виробничих потужностей під 9% терміном до 5 років на суму до 60 мільйонів гривень. Це стосується, зокрема, і відновлення викрадених окупантами обладнання підприємств. Додам, у наступному році для програми 5-7-9 передбачено 16 мільярдів гривень. Одесит став призером престижного міжнародного турніру з фігурного катання. 15-річний Марк Куліш змагався у столиці Угорщини, в Будапешті. Турнір проходив з 14 по 16 жовтня. Одесит поступився шведському спортсмену Еріку Пелнеру на 0,64 бали. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.